Вітаю, це програма «Зблизька». І сьогодні у мене в гостях Олександр Олійник, учень 11 класу середньої школи номер 15 міста Рівного. Наші телеглядачі пам'ятають, ми з ним вели передачу десь приблизно більше півроку. Він повернувся з Америки, він вчився там в Америці десь майже рік. І сьогодні у мене є нагода знову з Олександром зустрітися, тому що буквально кілька днів Олександр став переможцем, тобто здобув першу премію в Україні, а був такий конкурс всеукраїнський учнівська олімпіада, а він з англійської мови. І от у нас є така нагода з ним знову порозмовляти. Олександр, ну ти, я так тоді, пам'ятаєш, говорив, що буде тобі трошки важко адаптуватися після Америки. Як взагалі проходила ця адаптація? Ну, я скажу так, доволі легко, мабуть, завдяки моїм друзям, та моїй сім'ї, і школі. Ну, вже сьогодні такого немає, акценту, як тоді було в тебе. В тебе ще був тоді акцент такий. Я думаю, друзі мені допомогли багато, знаєте, і сім'я, і школа, ну якби вони просто допомагали мені адаптуватися і повернутися до України. Ну, коли ти, от друзі, не відчув від друзів від того якось такого відчуження, що от, ти приїхав, от ми тут, легко так увійшов у учнівську сім'ю? Можна так сказати, ті, які були дуже хорошими моїми друзями, ті, вони і залишилися. Ті, тобто які, перевірені друзі? Так, перевірені, залишились перевіреними, і якби я відразу йшов назад, можна сказати, нашу сім'ю шкільну, і все було добре, якби, і не було ніяких ускладнень. От тепер повертаємося до цієї олімпіади. Ну, наскільки я знаю, це все-таки дуже престижна олімпіада, і вибороти перше місце, як тобі вдалося, переживав ти до цього чи ні? Ну, звісно, переживав. Ну, це якби процес не одного дня, там іде 4 тури, 4 етапи. Це 4 дні. Перший день – це читання, слухання, потім письмо і усне мовлення. І якби кожен день ввечері вивішували бали, і кожен день ми сумували. І знаєте, кожен раз це було таке хвилювання і потім вираховування цих балів, дивитися, які типу рейтингу. І до останнього дня, до п'ятниці, коли оголошували вже результати, видавали дипломи, ніхто точно не знав, яке місце зайняв. Ну, це, по суті, радість і для школи, і, зрештою, для міста. Ну, наскільки я так розумів, це ж не часто Рівне стає переможцем у номінації «Англійська мова». Ну, так. Останній раз перше місце в Рівненській області з англійської мови було, я точно не знаю, але 6-7 років тому. І кожен раз, коли хтось виграє перше... А з вашої школи вже були чи ні? З нашої школи були другі, треті місця і перші, мені здається, були, але раніше. Я точно не можу сказати. Ну, а кому ти от завдячуєш? Ну, перш за все, звичайно, собі. Напевне, батькам, що тебе не відволікали на якісь сторонні роботи. Але, напевне, вчителі теж англійської мови. Так, я б сказав, мої вчительці з англійської мови, Ірині Володимирівні, це найбільше, мабуть, це її заслуга, тому що вона мене часом навіть заставляла вчити англійську мову, але вона мені цим допомагала, і мої батьки допомагали мені теж, вони не давали мені розслабитись, заставляли мене концентруватись на цьому. Якби були часи, коли я, може, був трошки незадоволений цим, але зараз я розумію. Ну, взагалі, оцей конкурс для тебе, ну ти вже ж випускник, здавалось би, що він в подальшому він тобі принесе? Просто ще закріплення англійської мови, чи це просто, так би мовити, самореалізація? Ну, мабуть, саме головне – це плюс 50 балів до ЗНО. І стипендія. Це, мабуть, два самих таких головних приза. Ну, і, можливо, для себе, щоб відчуття те, що ти зміг це зробити. Ну, так, я бачу, ти вже грамота є, тебе нагородили, все тут. Ну, це теж і престиж і школи, і я знову повторюся, і Рівному. До речі, вже тебе привітала. Ну, вчителька була з тобою, чи вона тут була? А вона їздила зі мною. Вона переживала. Так, ну, вона була членом журі для 9 класу. Вона теж переживала, теж була дуже рада, і якби для неї це був великий сюрприз. Ну, уже тебе вітали, ну, твої вже такі перевірені друзі, вчителі. Ну так, я вже розмовляв з деякими вчителями, і думаю, сьогодні-завтра ще схожу в школу, теж поговорю з іншими.
Ну так, вітали. І моя сім'я, вся моя вітала. Ну от мені хтось розповідав знайомих, можливо, це така думка, кажуть, коли ти писав якийсь один твір англійською мовою, то написав, що твоя мрія бути президентом Європейського Союзу. А в іншому творі написав, що президентом президентом України. Ну десь вони так посміхнулися, а оскільки так, як я тебе знаю вже, то кожна твоя мрія реалізується. Ну, це ти просто писав так, як образно, чи ти писав так якось від душі? Коли я був на обласній олімпіаді, на мій твір мені попалась тема, якби я міг би вибрати будь-яку професію в світі, якою б це була. Я написав, що я хотів би бути президентом Євросоюзу. Це точно, так? Не значить, це правильно говорити. Ну, якби, якщо є вибір взагалі будь-якої професії, то звісно, я б це вибрав, або, наприклад, щось секретар ООН. Ну, щось таке, тому що я хочу, ну, якби, займатися міжнародними відносинами та міжнародною економікою, і для мене це саме та справа, те, що приносить мені. Ну, а ти вже себе визначився, подальше твоє життя? Ну, воно вже залишається мало, скоро ти закінчуєш, і куди далі? Ну, я визначився з факультетом, а з університетом, ну, подивимося, куди поступлю, тоді там і буду вчитись. Ну, але взагалі, ти бачиш себе тут, в Україні? Чи як життя складеться? Як життя складеться? Дуже складне питання, тому що, знаєте, багато факторів. Я не знаю, ну, я не знаю, де я точно отримую освіту, і це ще в майбутньому буде. Ну, от ти спілкуєшся, ми, пам'ятаю, тоді розмовляли, коли ти приїхав з Сполучених Штатів Америки, і зараз, навпаки, теж у Києві, от інколи говорять, от молодь, тим паче, що зараз такі є погані рецидиви пройшли, що нібито молодь не хоче вчитися, не хоче працювати. От все-таки ти скажи, що є і інша молодь, яка працює, яка хоче бачити Україною іншою, і от чомусь так віриться, що через якийсь певний час, коли ви прийдете до влади, і Україна буде дійсно іншою. Ну, звісно, навіть з прикладу моїх друзів і знайомих. Декілька тижнів тому ми робили, я і мої друзі, ми робили свій проект соціальний. Ну, з допомогою волонтерів ми отримали грант. Угу. Це був серія з 4 семінарів на тему ВІЛ-СНІД і захисту від ВІЛ-СНІД здорового способу життя. І спочатку ми думали, що ну, ніхто не прийде, хоча ми пустили рекламу по школах, але прийшло близько 70-80 учнів, і кожну суботу на 9 годину ранку вони приходили і слухали. І ми вчили, як робити свої проекти, ми вчили, ми навіть запросили людину з організації «Люди, що живуть з ВІЛ-СНІД». Людина, яка була інфікована ВІЛ-СНІДом, яка нам розповіла про життя. І якби я побачив, що люди, ну, навіть молодь, готова отримувати знання і готова потім передавати ці знання іншим. Тобто, я так розумію, тебе є час іще й на громадську роботу, бо ти мені тоді розповідав, що в Америці це якось дуже престижно, коли ти, крім навчання, ще займаєшся якоюсь корисною справою, ну, громадською роботою. Ну так, я коли сюди приїхав, теж хотів цим займатися. Я і навіть зараз я багато спілкуюся з американськими волонтерами, волонтерами Корпусу миру в Рівному і ну, з деяких інших областей теж. І через них ми вирішили зробити соціальний проєкт. Ми написали проєктну роботу, подали, ми виділили гроші, ми організували, пустили. Тобто рекламу. У вас яка вже є якась громадська організація? Бо ну, це коло людей, які, ну то таке товариство, які ну, займаються тим чи іншим напрямком. Ну так, я там декілька моїх друзів і моя вчителька з англійської мови, ми разом робили цей проєкт. Ну і також ну, тут потрібно завдячити волонтерам Корпусу миру, тому що вони нам показали, як це зробити, до кого звертатися, де що писати, знаєте. А от так скажи відверто, от ті 9 місяців, які ти пробув в Америці, ти не шкодуєш, вони тебе загартували, вони тобі дали багато не тільки як для освіти, де ти порівнював, але як і для громадянина, для молодої людини, ну, де ти, по суті, там вчився плавати трішечки по-іншому. Перебував в інших умовах. Ну, звісно, мабуть, саме головне, що навчився, це те, що ну, якщо ти хочеш щось отримати, треба йти і самому це робити, самому це брати і не чекати, поки тобі хтось це дасть.
Тобто, і це найважливіший от момент, який, напевне, ти будеш сповідувати протягом свого життя. Бо наше покоління було трошки іншому. Ми знали, що нам за нас, ну, так має зробити держава. Там університети закінчив, потім направлення, квартира і тому подібне. Сьогодні ви розраховуєте на свої сили. От, в принципі, переважна більшість твоїх ровесників, ровесниць, готові до такого життя? Переважна більшість так. Я знаю, деякі з моїх друзів просто ще, ну, можливо, недостатньо самостійні, але це прийде з часом, коли вони, ну, будуть жити без батьків, знайдуть роботу. Але так, більшість моїх ровесників розуміє, що, наприклад, зараз практично всі двері відкриті, але треба самому за них зайти, не чекати, поки тебе хтось запросить в них. А до речі, от як мама твоя дивиться, тато, бо я знаю, що тобі доводиться, ну, не тільки вчитися тим, їздиш і по Україні, там якісь збереш от ці акції, там десь ти був в Івано-Франківській області. Ну, є ж такі тип батьків, які далі себе, ну, щоб він чи вона не їхала. Батьки так свідомо, ну, вони довіряють тобі? Ну так, я думаю, вони звикли до того, що я подорожую сам, вони, думаю, вони звикли до того, що я навчився подорожувати і бути самому, ну, якби бути далі від них. І, ну, це хороший, це дуже добрий урок для життя, я рахую, але це не значить, що я там не спілкуюся своїми батьками чи віддаляюсь від них, це просто я подорожую і, ну... Ну, у вас такої грані немає, як оце є грань, ну, батьки, діти, це вічне питання, десь непорозуміння. От вони розуміють тебе, твої захоплення. До речі, які оці захоплення у тебе, чим ти, до чого ти спонукає от твоя душа? Чим ти ще хочеш займатися чи займаєшся поза шкільними формами навчання? Якщо не брати те, там, школу, потім громадські роботи, це, ну, можливо, ще одне з таких моїх хобі. Я час від часу люблю писати. Ну, на англійській мові я пишу, часом навіть на українській. Я подавав декілька робіт на конкурси креативного письма, і на англійській мові подавав, і на українській мові подавав все. Це як література просто, так, чи так. Художня, публіцистика? Чи... Ну, і те, і художня, і публіцистика, я просто люблю літературу в загальному. То. Угу. Можна сказати, а напрямок буде майбутнє економіка. Тобто це література у тебе буде і письмо як, ну, як це хобі. Хобі, так, тому що я прекрасно розумію, що з літератури і письма дуже важко заробити стабільне, ну, життя. Так, так. І я не рахую, що я настільки добрий в цьому, щоб... Ну, треба самовизначитися, самореалізуватися в житті, а це залишиться тобі як... Ну, а так, мені зізнайся, тебе залишається, ну, ти вже ж сформований молодий чоловік, залишається от десь для такого особистого життя, десь на дискотеки ти ходиш, десь зустрічаєшся з ровесниками, чи тебе мало цього часу? Ні, залишається, звісно. Знаєте, якщо правильно будувати свій час, то завжди залишається, тому що, наприклад, виді 8 годин роботи, 8 годин сну, і ще залишається 8 годин між ними. Ну, я розумію, що часом робота переходить і в 12, і в 14 годин, але все одно, як правило, завжди є час для спілкування, завжди є час для того, щоб побачитись з друзями, тому що я рахую, що життя не повне, ну, якщо ти присвячу себе тільки роботі і не спілкуюся, тому що, ну, спілкування з людьми, воно теж багато чого дає. Ну, а от з твоєї такої позиції ти десь можеш і порівняти, от як би ти оцінив свій клас? От через кілька місяців ви будете прощатися і вже, ну, хто куди розлетиться? От як? Він дружній, він цікавий, ти там, тобі хочеться повертатися в свою класну сім'ю. От як би так, самокритично? Так сказати, так, я рахую наш клас дуже дружнім, і що мені подобається, що нас клас якби сформованих людей, які більшість з них вже вирішили, визначили, що вони хочуть робити в житті, якби мають цілі, йдуть до неї. І я рахую, що в нашому класі дуже інтелігентні діти, і мені є з ними завжди про що поговорити, якби, і вчителям є з нами про що поговорити, і дорослим, якби ми... А от ти як, ну, молодий
Молодий хлопець. От коли ти бачиш своїх ровесників, які там мають дурні звички, там курять, п'ють і тому подібне, чи навіть володієш такою інформацією, воно як от ти дивишся на ці речі? Від чого це буває? Це від того, що людини немає якоїсь перспективи, від того, що людина не зайнята, чи чого? Бо кажуть, от таке життя. Ну ти ж так само перебуваєш в такому житті. Твої ровесники так само перебувають в таких умовах українських, але все одно берете участь, ви не байдужі до чужого горя і тому подібне. Я думаю, найголовніший фактор – це тут, що, наприклад, зараз в більшості людей є де спати, є що одіти, є що поїсти. І якби ми задовольняємо свої головні людські такі потреби, і людям просто хочеться щось більше, хочеться щось такого, що виходить за ці рамки. Тому люди пробують алкоголь, може сигарети чи наркотики. І я ставлюся до цього негативно, але... Але саме особисто, ти колись спробував так? Чи ти не хочеш на це відповідати? Скажу, що пробував, але знаєте, як сказати, Вчасно схаменувся, будемо так говорити. Тому що різні там день народження друга, чи ще щось. Але нема такого, моїх друзів, моєму класу, я можу точно сказати, що немає такого, що немає звички, тому що більшість моїх друзів походять з інтелігентних, забезпечених сімей, у нас просто це не модно. В нашому колі друзів це просто не модно. Але взагалі, от приклад батьків грає велику роль. Так, мої батьки не п'ють і не курять, і для мене це дуже важливо, тому що я хочу наслідувати їх. Я рахую, що вони дуже розумні, дуже мудрі люди, і я хочу мати той же самий розум і ту ж саму мудрість. Тобто, бачите, все-таки спадкоємність, вона велику роль відіграває, коли отака йде спадкоємність поколінь, тому і хочеться бути схожими на своїх батьків. Зрештою, ваша школа теж, вона до цього спонукає кожного практично учня. І у вашому класі багато є людей, напевне, які ти пішов по англійський, там хтось, можливо, по спорту, по інших напрямках. Де себе визначився? Там людина має сьогодні можливості, чого там гріха таїти. Це все залежить від... Ти на початку про це говорив, це все залежить від людини. Також є багато однокласників, які малюють, дехто займається, пише роботи ман. Наприклад, моя однокласниця, мені здається, на наступному, чи через 2 тижні йде на всеукраїнський ман. Мала академія наук. Практично всі, кого я знаю, знають, чимось займаюся, чимось таким, своїм хобі, чимось таким, що їм подобається, і що особисто для них важливо. Вже при нагоді, назви вже і за прізвищами цих своїх таких друзів, їм хай теж цікаво, щоб про них почули. Хто ця дівчина? Ольга Ладько, вона йде на мене, що я не помиляюсь, з російської мови. Теж рахую великі досягнення, і вона дуже багато для цього працювала. Мій, мабуть, один з моїх найкращих друзів Вова Рибалко, він їде на всеукраїнський турнір юних істориків, що буде на цьому тижні. І ще у мене є наш однокласник Юліан Пилипе, він займається спортом, він займався боксом і зараз займається футболом та волейболом, якщо я не помиляюсь. І так майже кожен. В когось є якесь своє досягнення, хтось чимось займається, таким особливим, знаєте. На закінчення, ми вже говорили про клас, взагалі,
ти ж теж побував, побачив. Як ти би оцінив школу в цілому? Є всі можливості у школі 15 для навчання? От який педагогічний колектив? Ти вже собі можеш дозволити, як випускник зробити якийсь певну оцінку? Я дуже добре можу оцінити педагогічний колектив нашої 15-ї школи. І за всі там з 5-го класу я навчався, за всі роки мого навчання були такі моменти, коли я думав, що вони судно несправедливо чи чесно, але тепер я розумію, чому я так думав. Тому що вони спонукали, вони в своїй мірі заставляли нас йти до чогось кращого, бути кращими людьми. І от саме тому я поважаю дуже колектив нашої 15-ї школи, нашу 15-ї школу. І ще одна причина – те, що я рахую, що наша школа дуже лояльна до своїх учнів, демократична і сучасна в плані того, яку вчителя ставляться до наших учнів. І це... Ну, от на сам кінець. Тобі буде шкода розлучатися з школою? Ну, звісно, це моя друга сім'я. Знаєте, мої вчителі – це як теж моя друга сім'я, мої однокласники, навіть наша класна кімната. Я в ній провів стільки вже років, скільки годин і днів, що, ну, це частина мене. Ну, а ви зараз вже задумуєтеся над тим? Ну, раніше, звичайно ж, ви не думали, що ще тиждень, ще місяць, і вам доведеться вже прощатися з вчителями і один з одним. Вже от якось так на душі це вже важко, що ти вже знаєш, що пройде час, і вже ти будеш просто приходити в 15-ту школу, якщо ти будеш десь близько, а якщо десь будеш далеко, то, можливо, тільки на зустріч випускників. Так, тому що я розумію, що буквально через 3 тижні пропаде якби частина мене, частина моєї особистості, як школа там, і мої друзі, і все це якби частина моєї душі. Але з іншої сторони, це сумно, але з іншої сторони я розумію, що в мене з'явиться інша частина, інша сім'я, мій університет, мої друзі там, і, можливо, мені не хочеться покидати, прощатись з колективом, але таке життя, і це приходиться робити час від часу. У тебе таке є дівчина чи в школі, чи в класі, яка переживає за тебе найбільше, десь після мами і тата? Ну, це важко сказати, я думаю, є, але це потрібно, думаю, спитати тих дівчат. Цих дівчат. Ну, мені, Олександр, хочеться побажати, щоб ти себе самореалізував, і оті речі, про які ти писав у творах, мені щось так віриться, що вони, от знаючи тебе, що ти одержимий такий чоловік, що вони збудуться. І збудуться в такому хорошому плані. Ти поступиш, знайдеш своє місце в житті. І я думаю, що тобою і сім'я, і в цілому школа, і, можливо, місто ще будуть десь так радіти. Я бажаю тобі всього найкращого. А нашим телеглядачам хочу нагадати, що це була програма «Зблизька», і в мене був в гостях Олександр Олійник, учень 11 класу Рівненської спеціалізованої школи, номер число 15, який буквально кілька днів став переможцем Всеукраїнської учнівської олімпіади. З англійської мови він виборов перше місце. Так що це радість і для школи, ну і в цілому для нашого міста. Я бажаю вам всього найкращого. До побачення, до наступних зустрічей.